Вітаємо у нашому сьогоднішньому зануренні. Тема, знаєте, надзвичайно актуальна і, будемо відверті, досить слизька. Безпека продуктів Microsoft. От чи можна спокійно довіряти Windows, Office, хмарним сервісам, як от Azure? Особливо, коли мова заходить про потенційний доступ з боку урядів чи оті горизвісні чорні ходи. О, так, це питання, знаєте, це справжній детектив. Історія довга, повна звинувачень, якихось технічних головоломок, спростувань. Ми сьогодні спробуємо пройтися ключовими епізодами. Від перших підозр ще з кінця 90-х і аж до сучасних викликів в хмарах, в штучному інтелекті. Там ризики вже зовсім нові форми набувають. Саме так. Наша мета сьогодні спробувати розібратися, де тут факти, де, скажімо так, обґрунтовані підозри, а де, можливо, і міфи. Ну і, звісно, глянути, як сам Microsoft на все це реагує. Що ж, давайте починати розбирати цю складну матерію. І почнемо, мабуть, з історії, яка вже, майже легенда. NSA Key. Пам'ятаєте ж? 1999 рік. В коді Windows NT знаходять криптографічний ключ. І назва така промовиста. Світ тоді просто вибухнув. Ага, ось він. Ключ для Агентства національної безпеки США, АНБ. О, так, це був дуже гучний скандал. Microsoft, звісно, тоді дуже рішуче заперечувала будь-який шпигунський підтекст. Їхнє офіційне пояснення було таким, що назва ключа, мовляв, пов'язана з роллю АНБ в експортному контролі криптографії. Тобто АНБ перевіряло, чи відповідає софт вимогам для експорту. А сам ключ? А сам ключ, за їхніми словами, був просто резервним для самої Microsoft. На випадок втрати основного ключа. Отут, власне, і починається найцікавіше. Справа в тому, що використання другого повного ключа як резервного – це, дуже нестандартна практика і, відверто кажучи, не найкраща з точки зору безпеки. Зазвичай використовують те, що називається розподіл секрету. Тобто? Коли ключ ділиться на частини, і для відновлення треба зібрати кілька частин від різних довірених осіб. А система з двома незалежними ключами, вона, знаєте, не дуже добре захищає ні від втрати обох, ні від зловживання, якщо хтось раптом отримає доступ до цього резервного ключа. От саме ця технічна деталь і підживлювала сумніви, навіщо така дивна архітектура. Хоча, треба сказати, прямого доказу бекдора таки не було. Але тінь недовіри ця історія кинула надовго. Гаразд. З NSA Key ситуація, скажімо так, туманна. Але ж була ще історія з Dual і CDRBG. Тут, наскільки я розумію, вже не просто якась підозріла назва, а математично доведений бекдор. Абсолютно вірно, тут все набагато серйозніше. Dual і CDRBG – це алгоритм генерації псевдовипадкових чисел. Його розробили в АНБ, а потім його стандартизував NIST. Це Американський національний інститут стандартів і технологій. І от в нього була вбудована така, знаєте, математична вада. Експерти її назвали клептографічним бекдором. Клептографічний бекдор. Це звучить якось зловісно. Можете пояснити простіше, що це? Спробую. Уявіть собі машину, яка генерує нібито випадкові числа, для шифрування, наприклад. А клептографічний бекдор – це такий хитрий механізм всередині цієї машини. Про нього знає тільки той, хто її створив, в цьому випадку АНБ. Якщо цей творець бачить маленький шматочок результату роботи машини, буквально 32 байти, він може, знаючи свій секретний ключик, передбачити всі майбутні випадкові числа, які вона згенерує. Ого! А це ж дозволяє зламати шифрування? Саме так. Шифрування, яке використовує ці випадкові числа. І Microsoft, виходить, включила цей потенційно небезпечний алгоритм у Windows. Включила, так. Зокрема, він був у Windows Vista. Але тут є дуже важливий нюанс. Він був доступний як опція, але ніколи не був увімкнений за замовчуванням для більшості користувачів. Це, скажімо так, дозволило Microsoft формально відповідати деяким американським держстандартам, які вимагали підтримки цього алгоритму. Але водночас вони масово не підставляли своїх клієнтів під ризик. Ага. А потім, вже завдяки викриттям Едварда Сноудена, стало відомо, що АНБ навіть платило компаніям, от є відомості про $10 мільйонів для компанії RSA, щоб ті використовували Dual і CDRBG саме за замовчуванням у своїх продуктах. Microsoft, схоже, на такий крок все ж не пішла.
Зрозуміло. Але от переломним моментом у цій всій історії став, мабуть, 2017 рік, коли хакерська група Shadow Brokers злила в мережу цілий арсенал кіберзброї АНБ. І назва Eternal Bull тоді прогреміла, просто на весь світ. Абсолютно. Eternal Blue – це був експлойт, тобто програма для використання вразливості. Вона стосувалася протоколу SMB версії 1. SMB – це ж стандартний мережевий протокол у Windows для спільного доступу до файлів, принтерів, така собі робоча конячка в локальних мережах. І ця вразливість, вона дозволяла віддалено виконати довільний код на машині. Жах. А що найцікавіше в цій історії, от з точки зору можливої змови Microsoft з урядом, чи навпаки? Тут, знаєте, цікавий інший аспект. Microsoft випустило оновлення безпеки, патч MS-17011, яке закривало цю вразливість приблизно за місяць до того, як Shadow Brokers опублікували сам експлойт Eternal Blue. О! За місяць до витоку. Так. І це дуже промовистий факт. Він майже напевно свідчить про те, що уряд США, ймовірно, само АНБ, попередив Microsoft. Попередив, що контроль над цим інструментом втрачено, і він скоро може опинитися у відкритому доступі. Тобто виходить така картина, АНБ роками знало про цю дірку в безпеці Windows. Тримало її, так би мовити, про запас для власних операцій. І поділилася інформацією з Microsoft лише тоді, коли зброя вже буквально вислизувала з рук. Саме такий висновок напрошується, так? І це ж мало абсолютно руйнівні наслідки. Глобальні атаки шифрувальників WannaCry, потім NotPetya, вони ж використали саме Eternal Blue. Збитки на мільярди доларів, паралізували роботу лікарень, логістичних компаній, банків по всьому світу. Це дійсно змінює кут зору. Виходить, головна загроза – це не стільки те, що хтось може навмисно створити якийсь таємний хід, скільки те, що спецслужби просто накопичують інформацію про реально існуючі помилки в коді. Саме так. Цей інцидент став таким собі холодним душем для всіх. Президент Microsoft Бред Сміт тоді дуже влучно порівняв ситуацію з крадіжкою ракет Tomahawk у військових. Парадокс бачите в тому, що найбільша загроза виявилася не в якихось гіпотетичних секретних дверях для спецслужб, а у звичайних помилках програмістів, які ці ж спецслужби накопичували як зброю. І ця зброя врешті вдарила по всіх, включно з власними громадянами та інфраструктурою. Це яскраво показало системний ризик зберігання zero-day вразливостей, тобто помилок, які ще невідомі розробнику. Добре. Від історії давайте перейдемо до сьогодення. Зараз у центрі уваги, звісно, хмарні сервіси Azure, Microsoft 365, і інструменти штучного інтелекту. Які ризики можуть ховатися там? От давайте почнемо з інциденту Storm 0558 2023 року. Що там було? Це була дуже серйозна історія, так. Китайська хакерська група Microsoft, її назвала Storm 0558, якимось чином змогла отримати ключ підпису облікових записів Microsoft – MSA Key. Це, розумієте, надзвичайно важливий секретний ключ, такий собі цифровий паспорт, який Microsoft використовує для перевірки автентичності користувачів у своїх споживчих сервісах, і в деяких корпоративних теж. І що вони змогли зробити, маючи цей ключ? Маючи цей ключ, вони могли і підробляти цифрові перепустки, так звані токени автентифікації. Це дозволило їм отримати доступ до поштових скриньок в хмарних сервісах Outlook.com та Exchange Online. Зачепило приблизно 25 організацій, серед яких були і урядові установи США. По суті, це був такий собі хмарний бекдор, який виник не через якусь навмисну закладку, а через витік надзвичайно важливого криптографічного ключа з інфраструктури самої Microsoft. Це, звісно, підкреслило, наскільки критично важливим є захист таких от фундаментальних елементів у хмарних провайдерів. А була ще історія з ChaosDB в 2021 році. Там, здається, йшлося про доступ до баз даних клієнтів Azure. Так, точно. Дослідники з компанії Wiz тоді виявили вразливість в хмарній базі даних Azure Cosmos DB. Ця помилка в конфігурації, вона дозволяла їм, по суті, згенерувати головні ключі доступу до баз даних будь-якого клієнта, що користувався певними функціями цього сервісу. Уявіть собі потенціальний універсальний ключ до даних тисяч компаній. Звучить просто жахливо. Microsoft стверджує, що ніхто не встиг цим скористатися, так?
Так, за їхніми даними, вони виправили цю вразливість до того, як нею хтось скористався зі зловмисників. Але сам факт її існування, він продемонстрував потенціал для катастрофічного витоку даних. Через складність і можливі архітектурні недоліки великих хмарних платформ це от якраз показує, що навіть без якихось бекдорів сама складність систем може створювати величезні ризики. Ці хмарні інциденти, вони показують ризики на рівні інфраструктури. Але ж зараз у всіх на вустах шиї. От Copilot від Microsoft. Чи переносяться подібні загрози і туди, особливо коли йдеться про обробку якоїсь конфіденційної інформації, скажімо, в дослідженнях та розробках, R&D? Безумовно переносяться. І дослідження це підтверджують. Наприклад, була виявлена досить критична вразливість, назвали її «Еколік». Вона дозволяла зловмиснику, просто надіславши спеціально створений електронний лист користувачеві Copilot для Microsoft 365, викрасти його дані. Файли з SharePoint, листи, повідомлення з Teams. Чекайте, тобто просто отримавши листа без жодних дій, можна було втратити дані? Ака. Крім таких от прямих атак, існують і інші ризики. Наприклад, атаки через підказки – prompt inference. Коли зловмисник хитрими запитами може поступово витягувати з ШИІ конфіденційну інформацію, до якої той має доступ. Тобто розговорити шиї. Грубо кажучи, так. Є також ризик зловживання доступом до даних через Microsoft Graph. Це такий потужний API, який Copilot використовує, щоб зібрати контекст з пошти, календаря, файлів користувача. Якщо Copilot має доступ, то потенційно і зловмисник може спробувати цей доступ якось використати. А що з іншими компонентами, які інтегровані з шиї? Вони теж вразливі? Так, звісно. Наприклад, в Power Platform – це інструмент для створення бізнес-додатків, він теж інтегрується з ШИ, а також виявляли серйозні вразливості. Дослідники знаходили недоліки, які могли призвести до витоку даних або надання несанкціонованого доступу. Це показує, що ризики існують не лише в самому, так би мовити, ШИ-ядрі, а й у допоміжних компонентах всієї цієї екосистеми Microsoft, які з ним взаємодіють. Окрім технічних дірок та вразливостей, є ще юридичний вимір цієї проблеми. От викриття Едварда Сноудена у 2013 році. Вони пролили світло на програму АНБ під назвою PRISM. Як там була замішана Microsoft? Документи Сноудена, хоча їх, сприйняли неоднозначно, але вони показали за ті інформацію, що в них була, досить тісну співпрацю, хоча й таємно, великих технологічних компаній, і Microsoft в тому числі, з американськими спецслужбами. Згідно з цими документами, Microsoft нібито допомагала АНБ обходити власне шифрування в чатах Outlook.com, це колишній Hotmail. Надавала доступ до електронних листів та чатів ще до їх шифрування. Полегшувала доступ до даних у хмарному сховищі SkyDrive, тепер це OneDrive, і співпрацювала з ФБР для збору даних з дзвінків Skype, особливо після того, як Microsoft придбала цей сервіс. Але ж Microsoft заперечувала надання прямого доступу. Пам'ятаєте заяви? Так, вони заперечували надання прямого та необмеженого доступу до серверів. Але, як випливає з документів і подальших розслідувань, співпраця відбувалася в рамках таємних судових ордерів, виданих згідно із законом про нагляд за зовнішньою розвідкою – ФІСА. Тобто формально це була не якась там добровільна допомога, а виконання вимог секретного законодавства США. Але, розумієте, результат для приватності користувачів від того не мінявся. І ця ситуація, здається, тільки ускладнилася з прийняттям у 2018 році закону Cloud Act. От кажуть, він дає США доступ до даних, навіть якщо вони фізично зберігаються десь у Європі чи Азії. Це правда? Саме так. Cloud Act – це, по суті, такий собі юридичний бекдор. Він зобов'язує американські компанії, а Microsoft – це американська компанія, надавати дані користувачів за запитом правоохоронних органів США. І ключовий момент – незалежно від того, де ці дані фізично зберігаються. Тобто це як мати сейф у швейцарському банку, але американська поліція все одно може отримати ордер і вимагати від швейцарського банкіра, якщо він співробітник американської компанії, відкрити цей сейф. Локальне зберігання, виходить, не стає абсолютною гарантією. Зачекайте. Але ж це прямо суперечить ідеї суверенітету даних, яку Microsoft так активно просуває для європейських клієнтів, посилаючись на GDPR.
Абсолютно. Це створює прямий конфлікт між законодавством США і законами інших країн, зокрема європейським GDPR, який захищає дані громадян ЄС. Компанія опиняється між двох вогнів – вимогою влади США і законами країн, де вона зберігає дані клієнтів. І для клієнтів це означає, що обіцянка зберігати дані, скажімо, у німецькому дата-центрі, не гарантує їхньої повної недоступності для американських спецслужб, якщо ті отримають відповідний ордер. Але ж Microsoft публікує звіти про прозорість щодо урядових запитів. Наскільки їм можна вірити? Чи це просто для галочки? Вони справді публікують такі звіти, так. Але тут, як то кажуть, диявол криється в деталях. Інформація щодо найчутливіших запитів, тих, що пов'язані з національною безпекою, виданих за FISA чи через так звані National Security Letters, NSL, вона надається у дуже широких діапазонах. Наприклад, вони можуть вказати, що отримали від 0 до 499 запитів певного типу за півроку. Від 0 до 499. Тобто це може бути і 0, а може бути і майже 500. Не надто інформативно, м'яко кажучи. Саме так. І, звісно, про секретні програми на кшталт призм у цих публічних звітах не згадується жодним словом. Тож, знаєте, складається враження, що ці звіти – це більше виконання якихось формальних вимог і спроба заспокоїти громадськість, аніж реальний інструмент прозорості щодо найінтрузивніших форм державного нагляду. Чи можна їм повністю довіряти, коли найцікавіше залишається за дужками? Питання, скажімо так, відкрите. Зрозуміло. А як сама Microsoft реагує на всю цю критику, на інциденти, на звинувачення? Які кроки вони взагалі роблять, щоб якось відновити чи зміцнити довіру? По-перше, Microsoft послідовно і, я б сказала, категорично заперечує створення будь-яких навмисних чорних ходів для урядів. По-друге, особливо після викриттів Сноудена, компанія зробила досить значні кроки в напрямку посилення шифрування. Вони розширили використання наскрізного шифрування end-to-end encryption для деяких своїх сервісів, запровадили такі опції, як Customer Key для Office 365 і Bring Your Own Key, Hold Your Own Key, BYOK, HYOK для хмари Azure. А що дають ці власні ключі? BYOK, HYOK. Вони дозволяють клієнтам самим генерувати та контролювати ключі шифрування своїх даних у хмарі. Ідея в тому, що якщо клієнт контролює ключ, то навіть Microsoft, теоретично, не зможе прочитати його дані. Це такий технічний спосіб обмежити власний доступ до інформації клієнтів. Також була запущена програма урядової безпеки GSP. В її рамках уряди деяких країн можуть отримати обмежений доступ до вихідного коду продуктів Microsoft для перевірки на відсутність прихованих бекдорів. Відкрито так звані центри прозорості по всьому світу, де представники урядів та агенцій можуть проводити такі перевірки. Тобто намагаються бути більш відкритими, чи як? Так, принаймні демонструють такі наміри. Крім того, активно працюють програми винагород за знайдені вразливості Bug Bounty. Це стимулює білих хакерів шукати помилки до того, як їх знайдуть зловмисники. Впроваджуються нові технології захисту на рівні ОС та хмари. Secure Boot – це захищений запуск системи, Credential Guard – захист облікових даних, Azure Confidential Computing – конфіденційні обчислення, які шифрують дані навіть під час їх обробки в пам'яті. А на політичному рівні? Я пам'ятаю, був якийсь заклик до цифрової Женевської конвенції. Це теж їхня ініціатива. Так, це ініціатива Бреда Смікер, президента Microsoft. Він закликав уряди світу домовитися про норми поведінки в кіберпросторі. Зокрема, припинити атаки на цивільну інфраструктуру та відмовитися від накопичення Zero-Day вразливостей. Microsoft також приєдналася до індустріальних ініціатив, як от Cyber Security Tech Accord. Там компанії зобов'язуються не допомагати урядам у проведенні кібератак і захищати всіх клієнтів однаково. Це, звісно, спроба позиціонувати себе як відповідального глобального гравця, який дбає про безпеку всього цифрового світу. Зрозуміло. Але от враховуючи всі ці ризики історичні, технічні, юридичні, особливо для організацій, що працюють з надзвичайно чутливою інформацією, наприклад, у сфері досліджень і розробок, R&D, чи є взагалі надійніші альтернативи продуктам Microsoft? Безумовно є.
І джерела, які ми аналізували, пропонують кілька стратегій для мінімізації ризиків у таких от середовищах з високими вимогами. По-перше, це використання систем з відкритим кодом – open source. Операційні системи на базі Linux, той же Debian, або спеціалізовані на безпеці CubeOS чи Tails, офісні пакети LibreOffice, хмарні рішення для зберігання файлів комунікацій Nextcloud, месенджери на базі Matrix чи Signal. Головна перевага тут – їхній код відкритий, і будь-хто, хто має відповідну кваліфікацію, може його перевірити на відсутність прихованих функцій чи бекдорів. По-друге, впровадження архітектури нульової довіри – Zero Trust. Основний принцип тут – ніколи не довіряй, завжди перевіряй. Тобто не довіряти нікому і нічому за замовчуванням, навіть всередині власної мережі. Це вимагає сильного шифрування скрізь, де це можливо, з ключами під повним контролем організації. Наприклад, за допомогою спеціальних апаратних модулів безпеки – HSM, які надійно зберігають ключі, а також самостійне управління ідентифікацією та доступом, наприклад, за допомогою таких інструментів, як Keycloak. Тобто не покладатися на вбудовані засоби Microsoft, а будувати свою систему контролю. Саме так. Або принаймні доповнювати їх незалежними рішеннями. По-третє, мережева ізоляція. Для найчутливіших даних і систем створення фізично ізольованих мереж – air-gapped, які не мають жодного прямого з'єднання з інтернетом чи іншими корпоративними мережами. По-четверте, суверенні або приватні хмари. Замість публічних хмар американських гігантів – розгортання власної інфраструктури. Приватна хмара на базі OpenStack чи Kubernetes, або використання послуг локальних хмарних провайдерів у юрисдикціях з більш суворими законами про захист даних, так звані суверенні хмари. І по-п'яте, стосовно шиї. Замість Copilot та інших хмарних шиї-сервісів – самостійне розгортання моделей з відкритим кодом, як Llama 2, Mistral, на власній інфраструктурі. Використання спеціальних фреймворків для збереження приватності даних при навчанні та використанні шиї, наприклад, OpenMained, PySift чи TensorFlow Privacy. Ну і, звісно, використання інструментів для тестування безпеки власних шиї-моделей, як от Adversarial Robustness Toolbox. Зрозуміло. Тобто шлях до підвищеної безпеки існує, але він, вочевидь, вимагає значно більше зусиль, експертизи і, ймовірно, коштів, ніж просто використання готової екосистеми Microsoft. Абсолютно вірно. Це класичний компроміс, знаєте. З одного боку зручність, інтеграція, величезний функціонал екосистеми Microsoft, з іншого – потреба в максимальному контролі, конфіденційності та суверенітеті даних. Особливо це актуально для урядів, оборонних підприємств, R&D-центрів, інших організацій, що працюють з державною таємницею або комерційно чутливою інформацією. Вибір тут залежить від оцінки ризиків та пріоритетів кожної конкретної організації. Що ж, підсумовуючи нашу розмову, картина виходить, доволі складна і неоднозначна. Ми бачимо, що Microsoft дійсно інвестує значні ресурси в безпеку, в шифрування, намагається демонструвати якусь прозорість. Але водночас існує оця спадщина старих суперечок, є чіткі юридичні зобов'язання перед урядом США, закріплені в таких законах, як Cloud Act. І постійно з'являються нові вразливості, особливо в таких складних і динамічних середовищах, як хмара та штучний інтелект. Показує, що технологічні засоби захисту та юридичні рамки, вони перебувають у постійному стані такого собі перетягування канату. Довіра до будь-якої великої технологічної компанії, особливо тієї, що перебуває під юрисдикцією потужної держави, зі значними розвідувальними можливостями, вона, знаєте, не може бути абсолютною. Вона завжди вимагає критичної оцінки і перевірки. І наостанок, як завжди, залишаємо нашим слухачам думку для роздумів. От навіть якщо ми повіримо, що Microsoft та інші технологічні гіганти не створюють навмисних чорних ходів у своїх продуктах, чи не стають сама оця неймовірна складність сучасного програмного забезпечення, неминучі помилки в мільйонах рядків коду, а також юридичні зобов'язання на кшталт Cloud Act фактичним еквівалентом таких бекдорів? Чи не створюють вони, хай і ненавмисно, точки входу для тих чи то спецслужб, чи то кіберзлочинців, хто має достатньо ресурсів, часу, а іноді й законних підстав, щоб ними скористатися?